Прийдешній опалювальний сезон, проблеми із водопостачанням, допомога постраждалим, повернення містян до Миколаєва. Про це та інше говоритимемо із міським головою прифронтового Миколаєва Олександром Сінкевичем. Олександре Федоровичу, вітаю вас. Чи повертаються містяни до міста? Бо виглядає, що так, а як за підрахунками міської ради? За підрахунками міської ради цифра залишається тією самою. Багато хто повертається, дехто повертається за речами. І потім, перебуваючи тут, ночуючи тут одну чи дві ночі, від'їжджає знову до того міста, звідки приїхав. Загалом цифра коливається між 220-230 тисячами. Нагадаю, що до війни ми реєстрували біля 486 тисяч людей в місті Миколаєві. Я постійно нагадую миколаївцям про те, що все ще є небезпека руйнування їх будинків. І саме головне – руйнування інфраструктури, яка буде, відсутність якої буде заважати їм жити нормальним життям. Ну і найголовніше – це існує ймовірність попадання ракети в будь-який час, в будь-яке місце, і ми можемо втратити найдорожче, що в нас є – це життя наших людей. Тому я продовжую говорити, що всім людям, які не задіяні в управлінні критичної інфраструктури, я рекомендую виїхати з міста до закінчення активної фази бойових дій на території нашої держави. Ви ведете статистику тих днів, коли Миколаїв, власне, не обстрілювали. На сьогоднішній день це скільки? Нагадаю, що на сьогоднішній день, на момент зйомки, війна триває 236 днів. З них 40 днів в місті Миколаєві не було бомбардувань. Я маю на увазі 40 діб. Всі інші дні в нас бомбардували. В середньому кількість ракет, які ми обстрілювали місто Миколаїв, в нас біля 8. Це середній. Рекорд – це 38 ракет, які впали в один день на наше місто в одну ніч. А власне, щодо обстрілів, з вересня нас почали обстрілювати, точніше не обстрілювати, а саме на Миколаївщину стали задіювати так звані мопеди, шахеди. Чи приноситься більше руйнувань? Так, ускладнило це життя, але не можу сказати, що воно зробило його неможливим. І дякувати Богові і нашим ЗСУ збиваємо велику кількість, мабуть, більшу кількість тих ракет і тих пілотованих дронів, які направляються на територію нашого міста і області. Маємо сумну статистику щодо постраждалих. На сьогоднішній день в цифрах скільки? На сьогоднішній день загинуло в нас в місті 148 цивільних осіб. Це серед них двоє дітей. Це звичайні люди, які постраждали внаслідок обстрілів, обвалу будинків, споруд, чи загинули просто на вулиці від обстрілів ракетами чи касетними снарядами. Наразі кількість поранених біля 800 людей. Це я кажу про людей, які були важко поранені, які знаходились на лікуванні в лікарнях. Ті люди, які були легко поранені і їм надана була допомога на місці, в цій статистиці немає. Як допомагає міська влада людям, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів? Власне, цим займається департамент ЖКХ і адміністрації районів міста. На адміністрації покладено повноваження роздавати ці будівельні матеріали для будинків приватного сектору. Багатоквартирними будинками, власне, займається департамент ЖКГ. Всю цю допомогу ми маємо, скажімо так, отримуємо з декількох напрямків. Це державна допомога, яку ми отримуємо через обласну військову адміністрацію у вигляді будівельних матеріалів. Це матеріали будівельні, придбані за кошти Миколаївської міської ради. І це благодійна допомога від різних благодійних організацій і держав. Власне, найбільше зараз нам допомагає уряд Данії. Щойно надійшло до міста Миколаєва новий вантаж, і сьогодні ця робота буде продовжуватись, використовуючи цю USB-плиту.
Ми не використовуємо скло, бо після повторних обстрілів це скло просто розбивається і фактично відбувається те, що гроші витрачаються намарно. Тому було прийнято рішення, ми використовуємо ОСБ-плити і піну будівельну для того, щоб утепляти будинки. Ще досі в нас є будинки, які до кінця не закриті. Міська влада працює над цим. Головна сьогодні проблема, то що у нас немає в місті Миколаєві достатньої кількості бригад. І нам на допомогу приходять наші друзі. Власне, вже у нас відпрацювали бригади з Одеси, з Івано-Франківська. Планується приїзд бригад з Луцька, з Житомира і з Рівного. Найближчим часом вони також приїдуть і будуть нам допомагати. Цих хлопців ми зустрічаємо, годуємо і даємо місце їм, де переночувати. Зарплату їм платять в їх міських радах, і фактично ця допомога для Миколаєва є безкоштовна. Вони закривають вікна, вони приїжджають сюди з підйомниками. Тобто сьогодні в нас найбільша проблема вже не в будівельних матеріалах, а власне в руках, в людських руках, якими це робиться. Тож, хочу сказати, що ця фанера, всі ці будівельні матеріали видаються безкоштовно. Якщо люди чують, що хтось там вимагає в них за це гроші, то, власне, треба телефонувати на 1588, на номер короткий 1588, і говорити про те, що замість того, щоб безкоштовно роздавати ці будівельні матеріали, за них вимагаються гроші. Ми це пресікаємо, ця допомога робиться безкоштовно. Олександр Федорович, наскільки часто ви, власне, самі буваєте на місцях обстрілів, чи в цьому немає потреби? Власне, ситуація працює таким чином, що одразу після попадання снарядів в житлові будівлі чи в якісь місця, туди виїжджає МНС. Вони проводять обстеження, чи немає людей під завалами, чи потрібна там допомога. Після цього разом з ними приїжджає на місце Червоний Хрест. Вони допомагають людям, які залишилися без крову, але і потребують допомоги. Після цього з ними також працює адміністрація району. Після закінчення комендантської години приїжджають всі інші служби, які займаються розбором завалів, прибиранням будівельного сміття, розкиданого повсюду, і допомогою в тому, щоб закривати вікна і роздавати плівку, ОСБ-плиту і всім, все, що потребують люди. Тим, в кого немає де жити, ми допомагаємо, забезпечуємо або тимчасовим житлом, або допомагаємо їм виїжджати за кордон. Всі, хто залишається в своїх будівлях, ми максимально намагаємося їм допомогти, щоб вони могли далі жити в своїх будинках. Всі процедура побудована таким чином, що всі служби задіяні, і всі ми контролюємо через електронну рацію. І на всіх місцях прильоту буваю або я, або мої заступники. І, власне, один з заступників обов'язково буде там, хто черговий в цей день. В ніч на 18 жовтня Миколаїв на кілька годин залишився без світла. В цей же день в магазинах вже важко було знайти свічки, ліхтарики тощо. Як підготувалось місто до можливих відключень? І, можливо, у вас є якісь поради містянам? В першу чергу, сьогодні місту неможливо підготуватися взагалі від відключення електроенергії, і щоб воно функціонувало в своєму звичному для містян вигляді. В першу чергу це стосується води і каналізації, бо насправді без світла надпотужніші насоси не зможуть працювати, бо таких дизель-генераторів, які б забезпечували їх роботу, просто не існує. Тому в першу чергу я хотів би побажати всім, щоб всі, порадити всім, щоб всі, кожен з миколаївців мав собі тижневий запас питної води. Як завжди, тижневий запас їжі і води в кожного повинен бути, недоторканий запас персональний на кожну людину з розрахунку на тиждень. Власне, враховуючи ймовірність і те, що ми бачили і чули в інтернеті і від військовослужбовців, ймовірність можливої атаки тактичною ядерною зброєю, це не завадить оця вся все, що я кажу, і на той випадок також. Бо ми можемо казати, може, буде, не буде. Ви пам'ятаєте, що перед війною ми так казали і про війну, чи буде, чи не буде. Але підготуватися і мати тижневий запас їжі і води, заряджені павербанки,
ті ж самі там свічки чи будь-які прилади, які можуть освітлювати, потрібно мати. Сьогодні війна, сьогодні потрібно бути готовим до чого завгодно. Що стосується наших, скажімо так, підприємств критичної інфраструктури, то, наприклад, підприємства, які здійснюють опалення централізоване, вони закупаються і отримують з-за кордону дизель-генератори, які планують обладнати свої котельні для того, щоб навіть у час відключення вони працювали в нормальному режимі. Якщо вже заторкнули тему можливого використання тактичної ядерної зброї, чи я розумію, що готуватись до цього також важко, але, можливо, якісь медикаменти в міських закладах охорони здоров'я видаються чи щось таке? Найближчим часом нами з обласною військовою адміністрацією буде розроблено деякий там, ну, скажімо так, план, і інформація буде надана всім містянам публічно через всі засоби зв'язку для того, що як діяти у разі такого, у разі таких дій рашистів на території України і взагалі на території нашої області. Тому так, є медичні препарати, частина з них вже роздана нашим сімейним лікарям, щоб вони могли роздавати їх персонально. Взагалі рекомендую всім ознайомитися, що потрібно робити у разі такого удару і підготуватися для все, чого можливо. Нагадаю нашим глядачам, 12 квітня через атаку російських військ, через удар по водогону Дніпро-Миколаїв, Миколаїв залишився без питної води, власне, тої питної води, до якої звикли миколаївці. Також вже за півроку більш-менш звикли до тієї ситуації, до технічної води тієї якості, яка вона є. До того, там у кожному районі є свої точки роздачі води, де люди можуть прийти, знають час. Як це буде організовано взимку? Сьогодні ми продовжуємо процедуру встановлення в окремих адміністративних будівлях, школах, садках, лікарнях місць по очистці води. Тобто сьогодні вода, яку ми отримуємо з річки Південний Буг, вона не є питною, є технічною. І для того, щоб її зробити питною, потрібно вирівняти два параметри. Це рівень солей і м'якість. Для цього це можна зробити, використовуючи осматичні установки. Власне, це ми сьогодні і робимо. Цих установок ми маємо вже від наших партнерів біля 60. Ще декілька ми там купили, ми очікуємо ще виготовлення таких установок і будемо розставляти їх в цих приміщеннях. Тобто люди зможуть або зайти в адміністративне приміщення і отримати там воду, або там зробити це в місцях, які також будуть указані, підійти там до будівлі, там буде такий ящик стояти, ти ставиш бутилку, натискаєш на кнопку і отримуєш цю воду. Власне, питання, яке всіх турбує, коли нормальна вода повернеться до кранів містян, я завжди кажу, що це відбудеться за 3 тижні після звільнення Херсону. Власне, ми маємо план, скажімо так, робити це і за 2 тижні, але сьогодні є окрім проблеми, окрім того, що у нас порушена труба, хочу нагадати, що сам водозабір знаходиться на території, яка знаходиться біля міста Херсон. Тобто, фактично, на окупованій сьогодні території. Тобто, навіть якщо наші війська дозволять нам вийти туди на місце і перемонтувати трубу, де вона знищена, ми сьогодні все одно не будемо мати змоги запустити воду для пуску її в нашу систему з Дніпра. Через пориви на водопровідних мережах Миколаєва втрачається половина води тієї, яка має доходити до миколаївців. В одному із своїх ефірів в соціальних мережах ви називали саме цифру 50%, тобто 50% доходить до користувача і 50% витікає на вулиці. Чи планується заміна цих труб і в якій кількості? Підприємство «Водоканал» отримує біля, скажімо так, у 20 разів більше заявок на день, ніж це було до війни. Тобто це не на 20 заявок, а у 20 разів більше. Сьогодні ми, здається, 7 підрядних організацій допомагають водоканалу в реалізації, в ремонті цих проблем. Звичайно, що ці проблеми, якщо ми пустимо нормальну питну воду, вони не зникнуть. Тобто вони з'являються, але не зникають ці проблеми. І, звичайно, що потрібно замінювати труби.
Сьогодні в нас є план. Ми звернулися, по-перше, до Верховної Ради України через народного депутата Олександра Пасічного, передали йому документи. Є в нас програма «Державна питна вода України». Ми запропонували з цієї програми виділити кошти на заміну трубопроводів в місті Миколаєві на пластикові. Сьогодні також ми працюємо з Мінрегіонбудом, з Міністерством розвитку громад і територій. І також вони розглядають можливість виділення коштів навіть у цьому ще році на заміну цих труб. Тобто всі працюють, йде контроль, як я казав, питання щодо води, йде від там, Офіс Президента, наш Кабінет Міністрів, отримав вчора там лист, що стоїть у Шмагаля на контролі це питання. Обласна військова адміністрація, міськрада, ну і власне підприємство, яке цим займається. Тобто постійно йде моніторинг, постійно аналізується ситуація і наші пропозиції опрацьовуються. І я думаю, що найближчим часом миколаївці можуть побачити, як водоканал замінює труби на нові. 26 липня ваш заступник Сергій Коренєв в інтерв'ю нашим кореспондентам зазначив, що щойно буде переведено водопостачання на воду з лиману, буде здійснено перерахунок керівництвом Миколаївводоканалу через невідповідність якості води і ціни. Чи зроблено це? Чи... Ви знаєте, на сьогодні після перерахунку власне, вартість води стала більша, бо ми витрачаємо кошти на закупівлю додаткового рідкого хлору, на додаткових коагулянтів, які використовуємо для того, щоб цю воду, яка є менш чистою в Південному Бузі, дочистити її і фактично надати її в трубу. Окрім того, насосні станції сьогодні працюють інші. Тобто, не дивлячись на те, що сьогодні воду ми качаємо не з Дніпра, а з Південного Буга, витрати на електроенергію становлять десь, власне, такі ж самі. Ну і сьогодні це питання, яке стосується тарифу, звичайно, що у підприємства немає додаткових коштів, бо багато людей, споживачів, відсутні, чи там підприємств, організацій. Тому ми допомагаємо підприємству, щоб воно хоча б працювало з коштами міського бюджету, для того, щоб не підіймати тарифи. Прийдешній опалювальний сезон. Його анонсують як чи не найважчий в історії Незалежної України. Ви самі неодноразово казали про це. Ваш заступник Віталій Луков закликав миколаївців мати у себе варіант, де можна провести цю зиму в разі проблем з опаленням. Чи можна сьогодні взагалі говорити про підготовку опалення, опалювального сезону в Миколаєві? І, можливо, якісь чинники чи ризики ви виділяєте в цьому питанні? І сьогодні ми готуємо місто для проходження опалювального сезону в стандартному режимі. Тобто, нас поставлена задача запустити опалення у всі будинки в тому об'ємі, як це було до війни. А проте, не дивлячись ні на що, ворог змінює нам постійно ці плани. І насправді потрібно, щоб всі ми були готові до того, що може не стати опалення. Тобто, що потрібно робити? Потрібно мати можливість там виїхати кудись, де є опалення. Можливо, це приватні будинки, де є опалення, там в родичів і так далі. Друге, потрібно самим утеплюватися і розуміти, що в кожному там квартирі, наприклад, є кімната, називаємо її так, тепла кімната, де всі там живуть. Не забувати про те, що потрібно провітрювати це місце, щоб там був кисень. А про те, що ну, є місце, в якому як мінімум там тепло. І, звичайно, мати план Б, евакуюватися з міста, якщо ми не зможемо організувати процес опалення. Проте сьогодні ми йдемо стало в опалювальний сезон. Всі котельні облтеплоенерго готуються, ТЕЦ. Також водою ми зараз забезпечуємо їх, також ці осматичні установки, про які я казав, коли ми обговорювали воду, їх також використовують для того, щоб очищувати воду, яку ми хочемо запустити в систему опалення, щоб вона не була солоною, але вона буде, ну, там, скажімо, в неї додаються хімікати, які також ну, дозволяють трубам жити довше. Бо ця вода, вона фактично навіть не є технічною, вона є водою для опалення. Застерігаю людей, щоб вони використовували цю воду там, для поливу квітів, чи там, для миття, чи не знаю, де ще в господарстві. Не треба. Це окрема вода, вона оброблена хімікатами, вона навіть буде мати інший колір, там, зеленувати, скажімо так.
багато переселенців у нас, люди, які виїхали з Миколаєва. Чи повинні вони сплачувати за опалення, коли вони не користуються цією послугою? Власне, користуються не вони, а опалюються їх квартири. Без опалення квартири всі покриються цвілью за зиму. В кого там була електроніка, там побутова техніка, вона вся з-за вологості і холоду просто буде, ну, вийде з ладу. Меблі, які там мають в собі, які зроблені з ДСП, всі розпухнуть. І, власне, втрати людські фінансові будуть набагато вищі, ніж заплатити за опалення квартири, в якій ви не жили, але щоб вона зберіглася в нормальному стані. Тому за опалення прийдеться заплатити, але це питання, якщо хтось платить там онлайн, да, на відстані знаходячись, є люди, які сплачують через онлайн, є люди, які просто їм ці борги накопичуються, і потім вони будуть приймати рішення, як цим з цим бути. Олександре Федоровичу, чи організовано, чи підготовлено якесь житло тимчасове на випадок, якщо містянам воно знадобиться в екстрених випадках? Тобто, чи наслідки обстрілів, чи проблеми з опаленням, і в якій кількості? Сьогодні поставлена задача у кожному районі організувати такі місця. Це не будуть комфортним місцем проживання, це буде місцем загального проживання, скажімо так, але з опаленням на випадок відключення цього опалення. А який вигляд повинні мати такі місця? Ну, як ви бачите по телевізору, це такі великі території, які будуть опалюватися, ну, наприклад, спортивні зали, чи там якісь приміщення, в яких будуть стояти місця, ліжка, і люди будуть на них в теплому місці ночувати, жити, там зранку йти кудись, чи там залишатися, грітися. Ну, тобто це місця перебування, не можу сказати, що вони там комфортні для проживання, але просто, щоб люди не замерзли і могли вижити під час зими. Чи передбачена якась допомога, чи буде вона надана містянам, можливо, для приватного сектору, можливо, дрова, буржуйки, щось таке? Сьогодні Миколаївська військова адміністрація, обласна військова адміністрація займається цим питанням. Це централізовано надходить з держави, дрова і буржуйки. І вони роздаються через районні адміністрації миколаївських, ну, районів Миколаївської області. Сьогодні вони співпрацюють з нашим містом. Ми якраз готуємося до, надаємо нам цифри, інформацію про кількість жителів, які в нас там живуть, в приватному секторі і так далі. Звичайно, що ми кажемо про різні типи утеплення, але встановлення буржуйків в багатоквартирному будинку, як ви розумієте, це недоцільно. По-перше, можна створити пожежу, по-друге, можна закоптити своїх сусідів, і вони від чадного газу цього можуть просто померти. Тому, звичайно, що ми і це питання розглядаємо більше для приватного сектору. А що стосується багатоквартирних будинків, знову ж таки кажу, ми хочемо запустити опалення повноцінно.